Шановні колеги, проблема остеопорозу стає актуальнішою. Проблема остеопорозу стає актуальнішою з кожним роком. І всі наукові дослідження збільшують кількість станів та захворювань з доведеним впливом на кісткову тканину, що збільшує частку тканинного остеопорозу. Чи збільшує частку вторинного остеопорозу? В рекомендаціях 2014 року серед захворювань центральної нервової системи з доведеним впливом на кісткову тканину перераховані епілепсія, розсіяний склероз, хвороба Паркінсона, травма хребта та спинного мозку, а також інсульт. Згідно даних літератури, на сьогодні показана висока частота остеопорозу та переломів пацієнтів з неврологічною патологією. Зокрема, у пацієнтів, які перенесли інсульт, частота переломів стегнової кістки в 2 або 4 рази вища, ніж в популяції в цілому, і чітко асоціюється зі зниженням мінеральної щільності кісткової тканини. У пацієнтів із травмою хребта частота остеопорозу також вірогідно вища, частота переломів вища, ніж в популяції в 5-6 разів і досягає близько 40% у цій популяції пацієнтів. У пацієнтів з хворобою Паркінсона також нижча мінеральна щільність кісткової тканини, ризик переломів суттєво вищий. І навіть на сьогодні розглядається, що зв'язок між хворобою Паркінсона та ризиком перелому стегнової кістки найбільший, ніж для усієї решта супутньої патології. Але існує також негативний взаємний зв'язок між патологією нервової системи та кістковою тканиною. З одного боку, відновлення після переломів у пацієнтів з неврологічною патологією суттєво ускладнене, що обумовлено і підвищеним тонусом м'язів, і зниженням навантаження на нижні кінцівки, що суттєво збільшує терміни імобілізації і погіршує прогнози відновлення після переломів. З іншого боку, наявність остеопорозу та переломів ускладнює перебіг неврологічних захворювань. Це суттєво знижує відновні можливості пацієнтів, які перенесли мозковий інсульт, а також пацієнтів, які мають травму хребта і спинного мозку з тяжким ураженням, з параплегіями та тетраплегіями. Поява перелому цих пацієнтів може знівелювати всі досягнення реабілітації. Не дивлячись на велику кількість літературних джерел з цього приводу, на сьогодні не розроблені рекомендації щодо введення пацієнтів із остеопорозом в умовах неврологічної патології. Згаданих вже в доповіді рекомендаціях рекомендовано ввести таких пацієнтів згідно локальних або регіональних рекомендацій, які на сьогодні в Україні відсутні. З іншого боку, в рекомендаціях, присвячених введенням неврологічної патології, проблема остеопорозу не згадується. У зв'язку з цим в нашому відділі було виконане дослідження, метою якої була розробка комплексної системи діагностики, профілактики та лікування остеопорозу у пацієнтів з захворюваннями нервової системи, зокрема з хворобою Паркінсона, мозковим інсультом, травмою хребта та спинного мозку, на підставі вивчення структурно-функціонального стану та метаболізму кісткової тканини. В дослідження було включено 601 пацієнт, які були поділені на основну та групу порівняння. Основна група була розділена на три фрагменти, залежно від нозології. Це пацієнти з хворобою Паркінсона, пацієнти, які перенесли інсульт, а також пацієнти з травмою хребта та спинного мозку, з тяжким ураженням спинного мозку. Це пацієнти з тетра та параплегією, які позбавлені можливості самостійного пересування. А також група порівняння, яка була відповідною до фрагментів основного дослідження. Методи дослідження, які були використані, це клінічні методи, аномністичні методи, специфічні опитувальники та шкали, які оцінювали функціональність і можливості пацієнтів з неврологічною патологією, а також інструментальні методи. Це двофотонна рентгенівська абсорбціометрія з метою визначення мінеральної щільності та якості кісткової тканини, ультразвукова денситометрія, визначення показників тилобудови, визначення метаболізму кісткової тканини та статистичні методи обробки даних. Перший фрагмент скала пацієнти з хворобою Паркінсона, який встановлений згідно критеріїв банку мозку з тривалістю захворювання не менше 5 років, всі пацієнти приймали леводопотерапію. Пацієнти суттєво не відрізнялися за віком, зростом, масою тіла від пацієнтів контрольної групи. Тривалість захворювання у цих пацієнтів в середньому склала 7 років, від початку захворювання 57 років. У пацієнтів з хворобою Паркінсона остеопороз діагностувався вірогідно частіше, ніж у осіб групи порівняння. Так, у жінок він склав 48%, на відміну від 6% у групі порівняння, у чоловіків 24%, на відміну від 2% у групі
групи порівняння. Частота переломів також була вірогідно більшою. У чоловіків частота переломів склала 21% в групі порівняння 2,6, у жінок 52%, в групі порівняння 10%. Щодо локалізації переломів, у пацієнтів з у чоловіків з хворобою Паркінсона у двох пацієнтів діагностувалися переломи шийки стегнової кістки, одного деформації тіл хребців і у двох пацієнтів переломи дистального відділу кісток передпліччя. У жінок локалізація була іншою. 50% жінок з переломами серед пацієнтів з хворобою Паркінсона мали переломи тіл хребців. І переважна кількість з них склали деформацію у грудному відділі хребта. У зв'язку з цим був проведений рентген-морфометричний аналіз пацієнтів з хворобою Паркінсона. З аналізу були виключені хребці з деформацією. При рентген-морфометричному аналізі ми оцінювали співвідношення передньої висоти тіла хребця до задньої висоти тіла хребця. І ми побачили, що як у чоловіків, так і у жінок це співвідношення вірогідно нижче на рівні 7, 8, 9, 10 та 12 грудних хребців, що говорить про м'які клиновидні деформації в цьому відділі і може розцінюватись як одна з причин формування специфічної кози у пацієнтів з хворобою Паркінсона. Щодо мінеральної щільності кісткової тканини. Як у жінок, так і у чоловіків мінеральна щільність була вірогідно нижчою. У жінок на рівні всіх обстежених ділянок весь скелет, поперековий відділ хребта, шийка стегнової кістки, дистальний відділ кісток передпліччя. У чоловіків відмінності були достовірними на рівні шийки стегнової кістки та дистального відділу кісток передпліччя. При вивченні загальнопопуляційних факторів ризику розвитку остеопорозу отримано, що у жінок з хворобою Паркінсона показники мінеральної щільності кісткової тканини вірогідно залежали від віку. У чоловіків такої залежності не було зареєстровано. Щодо показників тілобудови, у пацієнтів з хворобою Паркінсона зареєстровано вірогідно нижчий вміст жирової маси та індекс жирової маси при відсутності відмінностей у масі тіла. Крім того, зареєстровані вірогідні зв'язки між індексом жирової маси та мінеральною щільністю кісткової тканини на рівні проксимального відділу хребта як у чоловіків, так і у жінок. Що свідчить про те, що втрата жирової маси, яка описана як симптом хвороби Паркінсона, може бути одним із факторів ризику розвитку остеопорозу у пацієнтів з хворобою Паркінсона. При вивченні вітаміну D у цих пацієнтів ми зареєстрували вірогідно вищий показник дефіциту вітаміну D, який склав 68%, на відміну від 31% пацієнтів групи порівняння, а також майже 14% мали тяжкий дефіцит вітаміну D. В середньому по групі рівень вітаміну D у цих пацієнтів знаходився в межах дефіциту. При поділі пацієнтів за рівнем вітаміну D на групи з тяжким дефіцитом вітаміну D, дефіцитом та недостатністю і нормальним рівнем вітаміну D були зареєстровані вірогідні відмінності показників мінеральної щільності кісткової тканини на рівні всіх обстежених ділянок. Мінеральна щільність була вірогідно нижчою пацієнтів з тяжким дефіцитом вітаміну D. Ще один фактор ризику, який ми вивчали, це вміст сечової кислоти. У пацієнтів з хворобою Паркінсона було зареєстровано вірогідно нижчий рівень сечової кислоти. 12% з них мали гіпоурекемію нижньої межі норми, на відміну від усіх груп порівняння, які мали підвищення рівні сечової кислоти, 10 з них мали гіперурекемію. Крім того, нами зареєстровані вірогідні зв'язки між рівнем сечової кислоти та показниками мінеральної щільності кісткової тканини. При вивченні впливу самого захворювання ми досліджували мінеральну щільність кісткової тканини різних сторін скелета, переважно уражених кінцівок та протилежної сторони. Нам показано, що мінеральна щільність на переважно уражених кінцівках вірогідно нижча, ніж на протилежному боці. Коли ми вивчали маркери ремоделювання кісткової тканини, ми побачили, що маркери як формування, так і резорбції кісткової тканини, лужна фосфатаза, пропептиди проколагену першого типу, ацетилептиди колагену першого типу, вірогідно вищі у пацієнтів з хворобою Паркінсона та остеопорозом, ніж у пацієнтів з остеопорозом первинного походження. Ці знахідки, також поєднання низького рівня вітаміну D та залежності мінеральної щільності кісткової тканини від показників вітаміну D дозволило нам розглядати патологію кісткової тканини цих пацієнтів як поєднання остеопороз та остеомаляцію. На підставі вивчення факторів ризику нами була розроблена формула, яка дозволяє
визначити на первинній ланці ризик розвитку остеопорозу. Воно враховувало вік, масу тіла та рівень клінічних проявів, визначених за шкалою UPDRS. Ми планували, що це дослідження буде виконуватися фахівцями з екстрапірамідної патології нервової системи з метою визначення пацієнтів з високим ризиком розвитку остеопорозу. Саме ці пацієнти повинні бути обстежені у спеціалізованих відділеннях з проведенням денситометричного дослідження і визначенням мінеральної щільності кісткової тканини максимально уражених ділянок скелета, на нашу думку, це поперековий відділ хребта, а також проксимальний відділ стегнової кістки. Крім того, враховуючи високу частоту деформації тіл хребців, у цих пацієнтів необхідно проводити рентгенморфометрію або ж рентгенографію поперекового та грудного відділу хребта, бічній проекції з метою верифікації деформації. Щодо лікування, враховуючи подвійний генез патології кісткової тканини, нам було запропоновано використовувати у цих пацієнтів препарати вітаміну D до досягнення цільового рівня вітаміну D більше як 30 нанограм в мілілітрі, препарати кальцію, і тільки після досягнення цільового рівня вітаміну D приєднувати у цих пацієнтів антирезорбенти. Зокрема, в нашому дослідженні ми використовували бісфосфонати. Ефективність нашого лікування була доведена у порівняльному дослідженні. Пацієнти з остеопорозом та хворобою Паркінсона були поділені на дві групи. Одні з них отримали запропоновану терапію, інші не отримали жодного лікування остеопорозу. Нам показано, що запропонована схема була ефективною і призводила до підвищення мінеральної щільності кісткової тканини на рівні проксимального відділу стегна, шийки, стегнової кістки та всього скелету, що було вірогідно кращим у порівнянні з даними контрольної групи, які не отримували запропоновану терапію. Другим фрагментом нашого дослідження це були пацієнти, які перенесли мозковий інсульт. Всього цих пацієнтів було 84. Це були пацієнти з інсультом в каротидному басейні з різним ступенем рухових порушень. Інсульт був доведений методом нейровізуалізації. Пацієнти також не відрізнялися за віком та антропометричними даними. Частота остеопорозу у цих пацієнтів також була вірогідно вища, ніж в контрольній групі, проте нижча, ніж у пацієнтів з хворобою Паркінсона. Переломи були вірогідно частішими тільки у жінок. Серед них переважною розлокалізацією серед переломів аксіального скелета була шийка стегнової кістки. При визначенні мінеральної щільності кісткової тканини вірогідні відмінності на рівні всього скелета в нас були отримані тільки у жінок, у чоловіків тільки на рівні дистального відділу кісток передпліччя. При вивченні загальнопопуляційних факторів ми отримали у пацієнтів з хворобою Паркінсона залежність мінеральної щільності кісткової тканини на рівні шийки стегнової кістки і віку. При вивченні тілобудови у пацієнтів, які перенесли інсульт, не було відмічено втрати жирової маси, навпаки, було відмічено зменшення знежиреної маси, а також індексу знежиреної маси з розвитком інсульт-асоційованої саркопенії. При вивченні залежності мінеральної щільності клінічної тканини від клінічних проявів нами було отримано, що на боці з переважанням клінічної ситуації ми отримали нижчі, вірогідно нижчі показники мінеральної щільності кісткової тканини. Про це ці відмінності мали гендерні особливості. Зокрема, у жінок ці відмінності були недостовірними, в більшості ділянок, а там, де були достовірними, суттєво не відрізнялись. У чоловіків, навпаки, відмінності були достовірними на рівні всіх обстежених ділянок, і різниця була суттєво більшою між паратичними і непаратичними кінцівками, ніж у жінок. При вивченні впливу функціональних можливостей нами показана залежність мінеральної щільності кісткової тканини і функціональних можливостей, визначених за індекс Бартен. І також ми отримали неочікувані для нас результати – це високі кореативні зв'язки між мінеральною щільністю кісткової тканини та товщиною комплексу інтима-медіма у жінок. У чоловіків подобних відмінностей нами отримано. З нашої точки зору це не пояснюється гендерні відмінності між показниками паратичних і непаратичних кінцівок. Ймовірніше, що атеросклеротичні зміни, які розвиваються до настання інсульту, можуть спровокувати зниження
зниження мінеральної щільності кісткової тканини у жінок, які в подальшому мало відрізняються після настання інсульту. У чоловіків таких відмінностей немає, тому в них більшою мірою грає роль саме зміни, пов'язані з інсультом і порушенням рухової функції. Третя частина нашого дослідження – це були пацієнти з травмою хребта та спинного мозку, які були поділені на дві групи залежно від тривалості. Першу групу склали пацієнти від 3 місяців до 5 років, другу групу – пацієнти з тривалістю посттравматичного періоду більше 5 років. Перша і друга група пацієнтів не відрізнялись за віком та антропометричними даними. Частота переломів була, вірогідно, більша у пацієнтів, які перенесли травму хребта та спинного мозку, і, вірогідно, збільшувалася з збільшенням посттравматичного періоду. Від 3% у пацієнтів з тривалістю посттравматичного періоду до 5 років до 80% у пацієнтів з тривалістю посттравматичного періоду більше 30 років. Медіана часу до настання першого перелому склала близько 10 років, що створює гарне терапевтичне вікно для можливості надання допомоги цим пацієнтам та профілактики виникнення переломів. Локалізація переломів у цих пацієнтів дуже специфічна. Це дистальний відділ стегнової кістки та проксимальний відділ великогомілкової кістки. І ще один момент, що найчастіше переломи трапляються у пацієнтів найбільш активних, ті, які ведуть активний спосіб життя, незважаючи на перебування у візку. Згідно наших досліджень, у пацієнтів суттєво знижилась мінеральна щільність кісткової тканини нижче рівня ураження, тобто це нижні кінцівки, шийка стегнової кістки, проксимальний відділ стегнової кістки. Найбільшими ураженнями були на рівні проксимального відділу стегнової кістки, сягало близько 30%. Це у пацієнтів тривалості посттравматичного періоду менше 5 років. У чоловіків та жінок з тривалістю більше 5 років ми проводили ультразвукову денситометрію, і у цих пацієнтів втрата екстрапольованої мінеральної щільності кісткової тканини п'яткової кістки у чоловіків була нижча, ніж в групі порівняння, на 54%, у жінок на 52%. При вивченні впливу рівня кістки травму спинного мозку ми не отримали суттєвих відмінностей, крім відмінностей на рівні нижніх кінцівок. Зато ми отримали суттєвий вплив тривалості посттравматичного періоду. Впливу віку ми не визначили у цих пацієнтів, проте ми отримали суттєвий вплив віку настання травми, в залежності від того, настала травма до досягнення піку кісткової маси або після нього. У пацієнтів, у яких настала травма хребта до досягнення піку кісткової маси, кісткова тканина була, вірогідно, гіршою, ніж у пацієнтів з тим самим періодом посттравматичним, але до настання травми після досягнення піку кісткової маси. При вивченні показників тілобудови, як і очікувалось, у пацієнтів з травмою хребта та спинного мозку отримано, вірогідно, нижчі показники знежирної маси, як всього скелета, так і нижніх кінцівок. При вивченні метаболізму кісткової тканини ми отримали, що у пацієнтів з травмою хребта та спинного мозку показники як руйнування, так і формування кісткової тканини, вірогідно, вищі, перевищують нормативні значення та показники в групі порівняння в декілька разів. При цьому збільшений, підвищений метаболізм кісткової тканини зберігається у цих пацієнтів з тривалістю посттравматичного періоду до 10 років, що також наголошує на можливості проведення у цих пацієнтів специфічної остеотропної терапії. Щодо вітаміну D, цей показник, вірогідно, знижувався з збільшенням тривалості посттравматичного періоду. Показники паратиреоїдного гормону навпаки збільшували, що, на нашу думку, не стільки обумовлено зниженням рівня вітаміну D, скільки зменшенням інтенсивності руйнування кісткової тканини, пов'язаної з іншими факторами, обумовленою травмою хребта та спинного мозку. На підставі всього наведеного нами був розроблений алгоритм ведення пацієнтів з остеопорозом, індукованим травмою хребта та спинного мозку, який включає, по-перше, виділення груп високого ризику розвитку остеопорозу, індукованого травмою хребта, по-друге, проведення двохфотонної рентгенівської абсорбціометрії з оцінкою мінеральної щільності кісткової тканини і тільки на підставі встановлення діагнозу остеопорозу початок остеотропної терапії, яка складається з препаратів кальцію, вітаміну D до досягнення цільового рівня вітаміну D. Та у нашому випадку
ін'єкційних бісфосфонатів у нас була пам'ять ібандронова кислота, яку ми застосовували на протязі року у дослідженні. Подібна схема лікування виявилася ефективною. Вона не підвищила мінеральну щільність кісткової тканини на рівні нижніх кінцівок, проте вона сприяла її стабілізації, на відміну від осіб групи порівняння, в яких за рік втрата кісткової маси на рівні проксимального відділу стегнової кістки склала 11%. Отже, ведення пацієнтів з остеопорозом в умовах неврологічної патології повинно включати, по-перше, визначення пацієнтів з неврологічною патологією та високим ризиком остеопорозу, яким необхідно проводити діагностику, профілактику та лікування кісткової тканини. Ця дія повинна здійснюватися фахівцями-неврологами, які є лікуючими лікарями таких пацієнтів, а також їх довіреними особами. Оцінка мінеральної щільності кісткової тканини в цих осіб повинна проводитися в ділянках найбільшої втрати кісткової маси, зокрема у пацієнтів, які мають параплегію, оцінка мінеральної щільності дистального відділу кісток передпліччя є неінформативною і не може спровокувати правильний діагноз. Всіх цих пацієнтів необхідно проводити визначення рівня вітаміну D, і у пацієнтів з остеопорозом перед початком остеотропної терапії необхідно проводити корекцію дефіциту вітаміну D за його наявності. При наявності остеопорозу у цих осіб потрібно застосовувати препарати кальцію, вітаміну D та антирезорбенти. Дякую за увагу. Please, questions. I would like to ask you, you had one group with spinal cord injuries. How long does it take that in this group fracture occurs to have? That means how long after the injury, the first fracture, you saw the first fractures? And were there more fractures later on? The post-traumatic period was from 3 months to 30 years. And some of the patients, we had treatment for 5, 6, or 7 years, and information about fracture, we take this question of this patient, and time to first question about 10, time to first fracture about 10 years. Yes. Please, question. The next presentation, Professor.